Спільний проєкт Європейського Союзу та програму розвитку ООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду в партнерстві з Національним університетом, Одеська юридична академія, організували для журналістів півдня України семінар-тренінг зі сталого місцевого розвитку. В заході взяли участь наші колеги. Дуже гарною погодою зустріла нас Одеса, а приїхали ми сюди у складі делегації представників мас-медіа півдня України для того, щоб взяти участь у медіа-дні від проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Тематикою медіа-дня стала методологія проєкту – підхід місцевого розвитку, орієнтованого на громаду, співпраця місцевої влади та громад у реалізації спільних ініціатив для покращення умов життя людей в селах та містах країни, а також знайомство з найкращими практиками економічного розвитку територій. В цьому напрямку наша Миколаївська область може слугувати прикладом для інших. Мы будем показывать этот опыт вот реализации этого компонента для других областей. Это действительно успешный опыт методологии проекта реализации. Вот и что касается сотрудничества громад и власти на всех уровнях, также мы хотели бы отметить и хотели бы поблагодарить тоже власти Николаевской области за такое хорошее успешное сотрудничество. Окремо учасники заходу обговорили роль ЗМІ в розповсюдженні інформації про сталий місцевий розвиток і громадські ініціативи. Миколаївська облдержтелерадіокомпанія презентувала свій медіапроєкт – програму «Орієнтовано на громаду», яка саме і висвітлює успіхи сільських громад в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН, а також розкриває потенціал сільських територій щодо подальшого економічного та соціального розвитку. Цей проєкт телекомпанія реалізує за підтримки обласного ресурсного центру громад, і на сьогодні він є єдиним в Україні. Самодостатність громади, її сила, вміння ініціювати і здійснювати свій розвиток, отримуючи позитивний результат, добре підґрунтя для реалізації реформ в країні, зокрема для проведення процесів децентралізації. Місцеве самоврядування – це влада, яка найбільш наближена до громадян. Ми саме можемо дати собі раду, як нам розвивати свої, як вирішувати питання місцевого значення. В першу чергу це питання, які стосуються нашого повсякденного життя, його покращення. І ми очікуємо, що держава буде нам допомагати. І дуже вдячні за те, що нам допомагають і наші партнери – Європейський Союз, і Організація Об'єднаних Націй. В рамках медіадня був проведений тренінг для журналістів щодо способів і важливості висвітлення теми сталого соціально-економічного розвитку та підвищення обізнаності населення через ЗМІ.